Норм чи стрьом? З моєю меншою сестрою. І так, Мічка, норм чи стрьом не слухатись батьків? Стрьом. Стрьом? Понятно. Норм чи стрьом кожен ранок застелять ліжко? Норм. Норм чи стрьом плакати, якщо тобі щось не купили в магазині? Стрьом. Стрьом? Точно, ти уверена? Для мене. Я хотіла цей серіал, а ти мені купила це! Не ти. Hello, darkness, my old friend. Ні, не ти тільки що, бо точно забулася. Мені норм чи стрьом, коли твої фотки викладають без дозволу? Стрьом. Так ніхто ніколи не робить в тебе в сім'ї. Иногда ты. Давай по новой, Миша. Норм чи стрьом, коли вчителька в школі сварить за те, що ви розмовляєте з подружкою? Норм. Норм. Бо ти це заслужив.